Так, щось так. Такі діла. То будемо думати, що в мене там вийде щось трошки зліпити. Бо я ще не переглядала, я ще не мала часу. Так, Іван, ми вас дуже любимо. Женя, дякуємо. Хай у вас буде все добре. Дякуємо. Андрій, вітаю. Кобра, пані Люба, як вважаєте, англо-нубійська порода кіз до 70%? 75%. Яка є у продажі в Тернополі? Варто придбати? Дякую. Кобра, тако скажу, треба дивитися, які там молочні задатки, скільки вона дає молока та коза. Ну, я так зрозуміла, що вас цікавить тільки дійна коза. Через те, що треба дивитися. Я вже розказувала і не раз розказувала, якщо будете їхати дивитися, не кажіть, коли ви саме приїдете дивитися, чи врано, чи в обід. От там, наприклад, за годину часу ви будете виїжджати, чи за дві, ну, в залежності, скільки вам їхати. Дзвоните і кажете, не дій козу, я там приїду зараз за дві години і подою. Якщо людина каже, добре, приїжджай, значить, ця людина не обманює, вона не боїться. Ну, що ви не означає, що ви з вечора сказали, що я врано приїду, і ви врано дзвоните і кажете, я приїду таки. А кажете, ми подивимося, чи врано, чи вечір ми приїдемо, коли там, чи в обід ми приїдемо, бо ми ще не знаємо, чи нині, чи завтра, там, коли там ми приїдемо. А тоді врано дзвоните, чи там в обід, перед обідом дзвоните і кажете. Ось, тоді приїдете, якщо людина каже, обід, коли хочеш, тоді приїжджай. Ось, і тоді собі бери, дій. Молоко попробувати, якщо можна, обов'язково общупати все вім'я, чи нема гуль, чи не було мастіту, чи нема молочного каменя між дійкою і вім'ям. Там таке тверденьке може бути. Ось, і тоді берете там, що коза їсть в них, і чи ви це дасте їй їсти. Бо якщо вона в них їсть лучше, а до вас попаде в хуже, зможете дати її це їдло, цей догляд чи ні. Ось такі то справи. Бабуся Галя, Люба, і в мене щось її під'їдає. Може підбити аміаком, підлити аміаком можна. Якщо знизу під'їдаєте ті гранули, такі як Машка показувала на каналі захоплення Марічки, чим вона свої медведки годувала, антимедведка, і тоді сипти в те, як сказати, в ті дирки, хай вони їдять і здихають. Олі світло пропало, і вона вискочила. Так, щось таке. Аня, Анна, Оля краще веде стрім, а ви, Люба, забагато говорите. Аня, вам все не так. То ви тільки читаєте, а не хочете розказувати. Вже як розказую на відповідь на питання, вже знову вам не так. Вибачте, пробачте, я не картина, щоб всім подобалася. І то картина не всім подобається, бо не всі зрозуміти можуть. Так, щось таке діло. Я нікого не заставляю дивитися мій стрім. Щасливої вам дороги. Євгенія, з радістю подивлюся. Випускний вашого синочка, хай щастить йому. Дякую, Сергій. Продам буржуйку і бензогенератор. БУ, скидка 0%. Ні, мені генератора не треба, і буржуйку теж. У мене є мої грубки прекрасні, в яких гарно тепло йде, як мені треба палити зимою. Ось, а бензогенератор, для чого він мені? Хай там світло в день на дві години включать, мені хватить те зробити, що мені треба зі світлом. Так що павербанк зараджу, як його телефони зарадила, мені хватить. Так щось таке. Євгенія, Олечко, а що то за такі квіти стоять? Вже нема ніяких, Наталя, Оля, пішла Наталя. Дай Бог щасливої дороги нашим дітям по житті. Дай Боже. Коза каже му, ні, коза каже ме. Кобра, я пив молоко дуже смачне, вершкове і без запаху. Ну, то й беріть тоді раз. Ви розумієте, молоко.